Many months later. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України, ми з України, ми з України, ми з України. Внимание! В Курской области объявлена опасность атаки ППЛА. Будьте бдительны. Бомбами с надписью «За Курскую область» бомбят Курскую область. Рустам Гівазович. Доповідаю, 80% кабів, що запускають рашисти на півночі за останні 4 дні, падають в Російській Федерації. Роман Шрайк. Первое правило Курской операции – не говорить о целях Курской операции. Вам говорят «Захват АЭС», вы отвечаете «Это вы сами придумали или на Z-каналах прочитали?» Отвлечение сил с Востока и Юга? Логично, но вы уверены, что только это. Усиление позиций на переговорах? А эти переговоры сейчас с вами в одной комнате? И так далее. Не стоит заниматься бессмысленным гаданием на Курской гуще. У нас есть два союзника – неопределенность и загадочность. Давайте их поддерживать. Вітерянин Хетцелер. У мене яке стійке відчуття, що Офіс Президента теж не знав про цю операцію. Масштабна презентація передових, во многом унікальних достижень російської оборонної промисловості, ведучих корпорацій з мировим іменем. Представлено свыше 240 позиций только экспортных образцов вооружения, различной военной и специальной техники. Джон Сміт. Курська операція ЗСУ підштовхнула у племен на Росії важливу і глибоку моральну дискусію рівня розп'яття Ісуса. Радіти поразкам російського війська – це правильно чи погано? Один з лідерів російської опозиції з партії «Яблоко» Лев Шлосберг розродився псевдоінтелектуальним, псевдоморальним розглагольствуванням на тему «Партія чужої крові». В своєму пості він накинувся на колег з російської опозиції за те, що вони радіють перемогам ЗСУ на Курщині. Він здивувався, що серед росіян багато тих, хто вважає це правильним – радіти знищенню російських військових і поразкам російської держави. Таких Шлосберг назвав дном, звинуватив у зраді Росії і в цілому спробував відмежувати таку політичну думку від російської. При цьому саме цей дніщий опозиціонер добровільно приліпив собі на груди табличку від влади в стилі «Она помогала партизанам», тобто повідомлення, що этот матеріал розпространен іностранним агентом Львом Марковичем Шлосбергом. Капець. Йому там колеги кидають всякі приклади з Ремарком, з Ейнштейном. Та які Ремарк і Ейнштейн? Пояснювати, що навіть їх любимий Ленін з більшовиками у Першу світову розвалювали фронт, а потім підписали з німцями мир на німецьких умовах, а зараз Ленін – герой русських? Це не про те дискусія. Насправді, це дискусія не про політику. Це приклад про рівень розвитку моралі в суспільствах дикунів. Для нормальних народів сам факт такої моральної дилеми у русських викликає сміх. Бо в усіх розвинутих суспільствах вона давно вирішена. Якщо маніяк-педофіл за національністю навіть українець захопив дитину в заручники та знищує його снайпер пострілом в лоба, і всі будуть радіти, що добро перемогло. А от для відсталих племен Залісся, бачите, це ще моральна дилема. Тут їм треба подумати, чи морально підтримувати знищення русского маньяка. Як понять? Самі без роз'яснення племінного вождя вони дійсно не можуть. Наша країна перетворилася на маньяка, якою керує збочинець, розшукуваний міжнародним правосуддям за викрадання і вбивство дітей. Радіти знищенню цього маньяка – це морально і правильно. Це також абсолютно морально, правильно і по-русски сприяти знищенню всіх, хто маньяку допомагає. Включно і в першу чергу з російською армією і навіть Дашей Дугіною. Бо російська армія з усіма її генералами і нашими мальчиками – це найперший інструмент маньяка. Насправді, ось цей персонаж – наш найперший ідеологічний противник. Він начебто не є представником мракобісних путінських кіл, але в ролі прогресиста-ліберала прямо не виправдовує маньяка, але намагається зробити аморальним серед росіян бажання поразки Росії. Насправді, це для нас вчергове підтверджує думку – росіянство і загальнолюдська мораль – речі несумісні. Цивілізація не уживеться навіть з ось цією опозиційною версією Росії. Ось ця відстала мораль завжди проявиться. Ти його спитаєш, чи погано воювати проти України? Ну, ще тут, коли вони по зубам отримали, він тобі зі скрипом відповість. Да, плохо. Але потім ти його спитаєш, а Чечню і Татарстан утримувати в рабстві – це погано?
І отут найліберальніший і найпорядніший русський опозиціонер зі злістю викрикне: «Нєт, Чечню і Татарстан не отдам. Пусть татари стануть русскими, як і не було їх. Всіх зжить со світу». Відповідно, і висновок для нас із цього всього ключовий. Всі оті чат-рулетки з русскими, де українці їм щось пояснюють, це марна справа. Заводити теревені з російською опозицією можна лише заради спортивного інтересу. Реальна, справжня російська опозиція – це були Новодворська і Політковська Мазепа, які сприяли поразці Рашки. Ось це люди. Саме такі світи мають цікавити. Люди на Росії готові зі зброєю в руках знищувати цей рейх. А взагалі, вітаємо цих упирів в реальному світі. Завдяки мракобісу Путіну бажати поразки своїй країні для росіян починає ставати нормально. Ми обома руками за. Таня Адамс. А потом они будут плакать на видео и спрашивать: «А нас за что?» Да вот за это. В Бельгии посылка с айфоном пролежала у подъезда 4 дня, пока ее не увидел адреса. А самая богатая страна в мире, самая духовная, не то что эти папуасы, мародерят лотки мигрантов через 10 минут после бегства продавца. Не, ну а шо? Надо еще уточнить, а че они не на войне, эти мигранты, не на воинском учете. И ничего внутри них не шевелится, кроме глистов. Поэтому вопрос «нас за что?» не актуален. Вас ні за що даже, а зачем? Що просто таких не було. І все. Інфовійська України. Бомби у Російській Федерації не безконечні. Поэтому кожна скинута бомба на Курську область – це не скинута бомба на Україну. Пусть лучше ваші, росіяни, города горять від путінських бомб, чим наші. Так, понятно? Тупое вранье про ескалацію, із-за которой погибнет ще більше людей. На самом деле Росія воює на повну, ескалировать некуда, но кожна скинута ею бомба на Курську область – это не скинутая бомба на Украину. Именно поэтому нужно переносить войну на территорию России. Облазили мы майже всю суджу. Де ті п***ри там ховаються, я поняття не маю. Дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Слава Україні! Ветеранам throwaway был. Вообще любые попытки украинцев сопротивляться – это для россиян эскалация. Если бы украинцы сразу позволили себя убить, то война бы давно закончилась. И вот эта Япарова вернулась бы в Москву и пила бы латте в Жанжаке, а за соседним столиком сидели бы Прилепин с Бородаем. И все было бы хорошо. Максим Мирович, под Курском сбывается худший кошмар русских патриотов. Сейчас к их ободранной хрущевке подъедет танк НАТО и потребует отдать с застекленного балкона рулон линолеума, лыжи, телеханы, драное кресло, баночки, засохшие на дне землей, чайный гриб и подшивку журнала «Наука и жизнь» за 82-86 годы. Тетя Роза, Украина не воюет на территории России. Украина проводит в России СВО. Вас не ображают? Та в нас так якби куда? Тут... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно. Ну ладно, папа, хай подавайте. Так, але ви українською говорите. Так, я хоч і не українка, але по-українськи, так. Так що... Слава Украине! А еще вопрос. Вот я проживаю в Курске, а теперь моя прописка считается украинской? Я могу свободно путешествовать по Европе? Глава оборонного комитета немецкого Бундестага Маркус Фабер пожелал украинцам успеха в их наступлении на Россию. Дорогие друзья, кто-то, кто начинает агрессивную войну против соседней страны, превращает свою собственную территорию в зону боевых действий. Поэтому наступление Украины на Курск вполне законно и имеет военный смысл. А еще показывает российскому населению, что агрессивная война, которую ведет их диктатор, коснется и их тоже, а не только украинцев. Мы можем только пожелать украинским защитникам всяческих успехов, в том числе и в Курске. Чем успешнее они будут, тем быстрее Кремль поймет, что в Украине ему не место. Тем временем пропагандисты на российском телевидении. Они зашли на территорию мирных деревень, где стояки были, собственно, одни. И дети, да? Но им совершенно это не важно. Важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое поведение, совершенно, ну, как сказать, не то, что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем. Украина повела себя некрасиво, проявила неспортивное поведение, зайдя в тыл России, а не там, где ее ждали и готовились. Ха, как перестать смеяться?
Дмитро Вовнянко. Головне, що найбільше мене вразило від нашого прориву у Курській області РФ, слухайте, а де, власне, російська армія? Вже котрий день Москва волає, що зараз вони наше угруповання одною лівою, але в реальності не відбувається ні чорта. Вони не стягнули сили, достатні для штурмів наших позицій або для проведення зустрічних боїв, аби витіснити наші батальйони за кордон. По факту наразі ЗСУ гуляють скрізь, де можуть дотягнутися і на що вистачає ніяк невеликих наших ресурсів. І от це наводить на роздуми. А роздуми такі. Пам'ятаєте, як під час звільнення Харківщини Залужним восени 22-го року раптом відкрилося, що угруповання Москви на Харківщині були дуже хиткі і що резервів у Москви вчасно не виявилося. Тут ситуація дуже схожа. І виходить так, що всі свої сили наразі Москва кинула на Донбас, на Покровськ та Нью-Йорк, а на інших ділянках фронту у них сил сама лише видимість. І от якщо так, то виникає питання, а що далі? Ну от увірвалися ми на Курську область. Ну, побалділі від видовищ, коли дорогі росіяни відчувають себе так само, як наші співгромадяни весною 22-го. Що тепер? Ви побачили, що Москва не має сил для оборони своїх кордонів, а ми маємо сили для глибокого прориву, який вирішить стратегічні задачі. Ми наблизилися хоча б до Курської АЕС, віщую заперечення і вже готовий погодитися з ним. Наразі ще рано давати оцінку операції ЗСУ в Курській області. І це почали вони, знаєте, нас гатить, як чогось самолітів, вертольотів. Оце таке. Чому вирішили виїжджати? Тому що вчора такий прильот там був на той стороні, що посипалися люстри і все, і потолок все посипався в хаті. Але колись це зробити доведеться. І буде дуже гірко, коли виявиться, що здобули ми лише ейфорію на тиждень. Ейфорію коротку. Таку саму, як від вузенької дорожки з білого порошку. Вона не буває довгою, вона швидко мине. Бо якщо справді Москва кинула всі свої сили на Донбас, а ми намацали слабину, але просто не маємо сил, аби тою слабиною скористатися, то виходить, що ми просто підказали Москві, де в неї хитко. І все, крапка. От в цьому критична відмінність між нинішнім проривом на Курську область і звільненням Харківщини Залужним восени 22-го року. Бо тоді Залужний не просто виявив слабину, він ще й у повну мірі тою слабиною скористався. ЗСУ тоді провели масштабну наступальну операцію, звільнили крупні території і створили умови для проведення подальшої операції під Лиманом та звільнення Херсону. А зараз? Ну, повторюся, давати оцінку цій операції наразі зарано. Сподіваюся, станеться щось, про що я не знаю. Тому й наразі несемо службу в ЗСУ і допомагаємо ЗСУ.